Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» на годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Суддя Центрального районного суду Світлана Скрипченко оголосила рішення щодо запобіжного заходу Олександру Євграфову. Подробиці у відеосюжеті далі. У цьому залі слідчий суддя Світлана Скрипченко оголосить, який запобіжний захід суд обрав Олександру Євграфову. Зараз чекаємо повернення судді з нарадчої кімнати. Оголошується ухвала від 12 вересня 2018 року. Слідчий суддя Центрального районного суду міста Миколаїв Скрипченко. Суддя оголошує всі ризики, на які вчора звернула увагу прокурор Ольга Добрінова. Зважила на те, що підозрюваний може знищити докази або впливати на свідків. Олександр Євграфов мешкає сам, перебуваючи під домашнім арештом, не зможе забезпечити себе всім необхідним. Зважила і на свідчення трьох свідків, які стверджували, що Євграфов вживає алкогольні напої. Підозрюваний – пенсіонер, дохід якого лише пенсія. В заставі відмовлено. Застосувати на строк до 8.11.2018 року до підозрюваного Євграфа Олександра Івановича 2.05.50 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На ухвалу протягом 5 днів з моменту його оголошення до апеляційного суду Миколаївської області може бути подано апеляцію, подача якої не зупиняє дію ухвали. З ухвалою суду ми не згодні, будемо подавати апеляцію. Чому не згодні? Тому що ми вважаємо, що більш м'який запобіжний захід повинен бути застосований і забезпечити належну поведінку мого підзахисного для явки в судове засідання. Його похилий вік, його стан здоров'я, я вважаю, що перешкоджають триманню під вартою. Людина не хоче. Чому не хоче? Це ви не хочете, щоб вона кричала? А ви точно нам не хочете? Прокурор Ольга Добрінова спілкуватися з журналістами відмовилась. Син підозрюваного вибачився за дії свого батька і заперечував причетність свого сина, онука підозрюваного, у допомозі Олександру Євграфову. Онук підозрюваного зараз служить у Новоодеському відділі поліції. За це горе батькам, горе дідям. Мене за батька. Не одне, тому чого, яке відношення має внук до діда. І в 74-му, я вже в 72-му. Вони з моєю мамою розвели 74-му. Коли родився мій син, в 90-му, тут в нього була друга сім'я. Яке відношення до оцього, не тому, що всі говорять, що внук. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрелив із самородної зброї по дітях, що гралися поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан та Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. Стан хлопчика після операції стабільно важкий. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Миколаївський рибоохоронний патруль в акваторії Софіївського водосховища затримав браконьєрів, які завдали збитків на загальну суму 25 627 гривень. Про це повідомили у прес-службі патруля. Неподалік села Софіївка Новобузького району було затримано двох громадян – жителів Березнегуватського району, які за допомогою п'яти мисинових сіток незаконно видобули водні біоресурси загальною вагою 25 кілограмів. Місце подій для фіксації факту правопорушення викликали співробітників Новобузького відділу поліції. Відносно правопорушників складено протоколи про адміністративне правопорушення. Незаконні знаряддя лову та здобуті водні біоресурси вилучено. І про новий напрям фотографії говоритимуть вже за кілька хвилин у новому дні ведучі. Тож не пропустіть, буде цікаво. Ну а ми зустрінемось за півгодини.